Посіраю, йдуть на Оскар. Стрічка «Панк Молебен» увійшла до списку 15 претендентів на здобуття премії за найкращий документальний фільм. Найближчим часом члени Американської кіноакадемії відберуть 5 основних номінантів. «Панк Молебен» знімали по гарячих слідах скандальної акції у храмі Христа Спасителя. Автори детально зобразили судовий процес над трьома учасницями гурту. На здобуття Оскара також претендує фільм «Брехня Армстронга» про велогонщика, якого дискваліфікували за вживання допінгу. Проте критики вважають фаворитом стрічку «Акт убивства» про геноцид в Індонезії у 65-му році.